Мені подзвонили жителі Святошинського району, це місцеві, які запросили мене, як вони називають, на акцію. Тому що вони хочуть, по-перше, вшанувати пам'ять Олександра Махова, а по-друге, щоб їх почули, що більше вулиці Жолодєва не існує. Це пам'ять про мого Сашка, і мені навіть приємно, що сьогодні, в такий день, День єднання, люди вирішили зібратися і вшанувати пам'ять. Наша молитва, єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Ми прийшли, щоб вшанувати пам'ять. Ми прийшли, щоб підтримати пам'ять про Сашка, тому що окрім того, що Сашко, звичайно, ну, наш захисник, він для нас зберіг той час, який ми зараз живемо. І він неймовірно крута людина. Я не можу говорити про нього в минулому часі. Я чесно скажу, я раніше думала, що якби все можна вирішити, коли людина жива. Сашка не стало, але я бачу, як він досі впливає, він може щось змінювати. Він дуже сильно вплинув на людей, які з ним поряд. І ну, це дуже рідко про яку людину можна так сказати. Наша свята Україна, цвіте, як калина. Сашком познайомили завдяки своєму хлопцю. Дуже сподобався, дуже талановитий як хлопець. З перших днів за ним стежила у його телеграм-каналі. Мабуть, для всіх, як і як для мене, і для всіх стало дуже несподіванкою, що його не стало. Він дуже видатна людина, він дуже багато зробив для України. Він боровся, як і зараз його дівчина Анастасія бореться за те, щоб Луганськ повернувся додому. І не тільки Луганськ, щоб всі наші захоплені землі повернулися до України.